Це проєкт «Відновлення міст». Сьогодні наша команда покаже вам, як відновлюється місто Тростянець на Слобожанщині. Ми побуваємо в багатоквартирному будинку, де російські окупанти влаштували пожежу, яка випалила всі квартири. Оцей газ, який включається, він може людині навіть нагадувати про яким-то певним чином Росію. Тому вони одразу сказали, що ні, слухайте, давайте ми ніякого газу, давайте робити теплові насоси, сонячні панелі, ми згодні. Мер міста розкаже історію відновлення центральної лікарні Тростянця. Дуже сподобалась мені фраза, коментар, вірніше, мера Вільнюса. Ви запитали, а от чи варто відбудовувати все ж таки зараз, Україну? Як ви вважаєте? Він говорить, а хто вам сказав, що у вас війна закінчиться завтра? Хто вам сказав, що у вас там через місяць буде мирова угода з Росією? Покажемо вам, як відновили сільську бібліотеку, працівники якої врятували її книжковий фонд. Коли 7 числа це таке сталося, 8-го на ранок вона приїхала, вона все зібрала всі книжки, вона їх забрала додому. А також розкажемо про фельдшерський пункт, який довелося будувати двічі. У нас немає графіку. Це що графік на дверях написаний, це не графік. Я не відмовляю нікому. У нас в 2 часа стало погано, в 2 йдемо, всім йдемо. Мене звати Марко Савицький. Я архітектор та громадський діяч. Разом з Юкрейнер ми будемо досліджувати відбудову українських міст під час війни, їхню ідентичність та розвиток. Я стану вашим провідником в проєкті «Відновлення міст». Ми спробуємо зрозуміти, як буде відбудовуватись наша країна, розкажемо про натхненні проєкти, успішні кейси та небайдужі організації, які вже сьогодні повертають життя у постраждалі внаслідок війни міста. Вітаю! Сьогодні я розповім вам про містечко Тростянець, що знаходиться у південно-західній частині Слобожанщини. Під російською окупацією Тростянець перебував трошки більше місяця. За цей час російські окупанти вчинили в місті з населенням у 20 тисяч мешканців чимало лиха, довівши місто до гуманітарної катастрофи. Росіяни вбивали цивільних, грабували та палили підприємства та крамниці. Заради втіхи нищили будинки та інфраструктуру. Загалом від російських обстрілів у Тростянецькій громаді частково або повністю зазнали руйнувань понад 1500 будівель. Найтрагічнішою з усіх пошкоджених будівель Тростянця є доля багатоповерхівки на вулиці Благовіщенській, 53, яка знаходиться біля Привокзальної площі. За кілька днів після повномасштабного вторгнення окупанти захопили порожні квартири, а жителів, які не встигли втекти, отримували як живий щит. Через таких квартирантів у будинку зайнялась величезна пожежа, яка вщент винищила всі квартири. Про те, як сьогодні відновлюють цю 5-поверхівку, ми розпитаємо в мера міста Юрія Бови. Доброго дня, мене звати Марко, я архітектор і ведучий проєкту «Юкрейнер. Відновлення міст». Дуже приємно, міський голова Тростянця Бова Юрій Анатолійович. Наша команда з вами вже знайома, бо 2 роки тому ми знімали сюжет «Деокупація». Цей танк колись визволяв Тростянець від фашистських окупантів, і йому прилетіло. До речі, коли було більше руйнувань? Під час Другої світової чи зараз? Такого стану міста, як це зараз, в 43-му році не було. Тут зараз на цій площі взагалі немає. Тут, дивіться, все повністю зруйновано. Повністю. Ви ще знімали 5 років тому сюжет про Тростянець. Дуже гарний сюжет. Ми сьогодні конкуруємо один з одним. Ми конкуруємо за бізнес, ми конкуруємо за інвестиції, ми конкуруємо за нові робочі місця, ми конкуруємо за сприятливе середовище, за переселення в те чи інше місто людей. До речі, я вам скажу, що Тростянець другий рік поспіль більше людей приїжджає на постійне місце проживання, ніж виїжджає. Ми давно вже знайомі з вашим проєктом, тому раді вас вітати в нашому місці. Ми знімаємо цей епізод, він фактично про Тростянець, як він відновлюється, але хотілося б в контексті от якраз деокупації, де ви дуже багато розповідали своїх мрій, про те, яким ви бачите місто, які перші кроки ви робите після деокупації. А сьогодні, можливо, ми поговоримо про те, що вдалося зробити. І було б супер, якби показали основні такі об'єкти, наприклад, які вже максимально зреалізовані, або якими ви гордитеся в реалізації. І, можливо, ще пару слів розкажете про те, про що ви мрієте ще відновити, або не відновити, а збудувати нове.
Ну, для початку дуже дякую, що ви цікавитеся нашим містом, бо ми намагаємося щось дійсно робити і не сидіти, склавши руки, не плакати однозначно, а кожного дня щось відбудовувати. Я вам покажу кілька цих проєктів, які лягли в основу відбудови урядової, але там ми теж присутні в деякий спосіб, як, наприклад, ось цей будинок, біля якого ми знаходимося, він повністю згорів від рук росіян. Зараз ви бачите, він в активній відбудові. Документацію ми зробили, міська рада, але її навіть довелося нам коригувати. От ми бачимо на цьому об'єкті, ми красиву картинку зробили, але ми на початку не врахували одну штуку. Ми робили якби утеплення, там все, а держава сказала, слухайте, крім цього, ще повинен бути сховище, обов'язково безпека людей. Під кожним будинком повинно бути укриття для людей. І як тут вийшла І ситуація? тут зараз замість цих підвалів, де стояли там огірочки чи картопля, роблять сховище в цьому будинку, щоб воно було обов'язково. Але ми зараз пішли ще далі. Ми зробили документ, майстер-план нашої відбудови, можемо про це окремо поговорити, якщо цікаво. То в майстер-плані у нас відмова від газу. Повністю в майбутньому за 26 років ми повинні місто обрати без газу взагалі. Тобто і там прораховані, що для цього треба зробити, але це кожноденна робота на кожному об'єкті. Не може бути раз і місто перейшло. Це кожен об'єкт повинен стати без газу. І от я запитав, а давайте ми цей об'єкт перший зробимо без газу. Тобто житловий будинок можемо зробити без газу. І служба відновлення, ми говорили з Мустафою Наєвом, вони підтримали цю ініціативу, то не відновлювати так само, як було. Приєднувати кожну квартиру до газу, кожен котел, бо у нас індивідуальне опалення в місті. А зробити тут теплові насоси, сонячні панелі. І зараз якраз сьогодні приїхали співпало, так що приїхали сьогодні і проєктанти, які проєктують вже ці речі, теплові насоси, сучасні речі 21 століття. Мріємо, що відбудувавши цей будинок, не тільки ззовні він буде по-іншому виглядати, а він ще буде сучасним, пасивним повністю будинком в контексті споживання традиційних джерел енергії. Буде сонячна станція на даху, і в дворі забурені геошурупи. Тому таким чином ми працюємо сьогодні по цьому будинку. А яке фінансування? Хто фінансує? Громада чи це державне агентство? Держава, агентство відбудовує будинок. А от історію з тепловими насосами і цими сонячними станціями ми поговорили з Greenpeace. Є така компанія, асоціація, ви знаєте, вони займаються довкіллям, дуже сильно за нього переживають. І вони, коли дізналися, що ми відбудовуємо будинок, я взагалі займаюся відбудовою міста, вони запитали, що там у вас може бути зеленого, ефективного. Я кажу, будинки давайте робити нові вже, по новій технології. І ми будемо з ними укладати угоду найближчими днями в Берліні про фінансування цього будинку для саме такого пілотного проєкту, скажімо так. Бо офіси є, які там в державі зроблені, бізнес-проєкти, які працюють на теплових насосах. Будинки, які працюють на теплових насосах, не знаю. Особливо багатоповерхові. Тому це може стати прикладом взагалі відбудови в європейській площині і відбудови будинків, які постраждали від війни. Щоб держава в майбутньому будувала саме такі об'єкти, які повністю пасивні. А скільки це коштуватиме, вже на прикладі Тростянця будемо бачити. Скільки мешканців залучені? Є та партиципація, коли залучення мешканців до прийняття рішень? Чи вони сказали, робіть, як зробите? Дивіться, я скажу вам, до мене був візит старшого по будинку, там група, скажімо так, до мене прийшли в кабінет, ми сіли, поговорили, бо їх цікавило, як буде тривати відбудова і так далі. Ми не робимо зараз там публічних зібрань, тому що це трошки не можна робити, безпека і так далі. Але ми проговорили, кажу, дивіться, є два варіанти. Робимо по старинки, як було, або, можливо, навіть там трошки ми на місяць затягнемо, але є шанс таким зробити. Люди сказали, ні, ми хочемо, щоб було по-сучасному, щоб була електроплита, а не газова. Бо, розумієте, вони всі розуміють підсвідомо, що росіяни це зробили. Росіяни їм спалили ці хати, тобто, їхні квартири, це ж не тільки будинок, це ж їхнє все майно, все ж їхнє життя, їхні всі фотокартки, там вся історія їхньої родини і все. Тобто це боль, яка кожна родина через себе пройшла, пропустила, скажімо так. І тому оцей газ, який включається, він може людині навіть нагадувати про яким-то певним чином Росію. Тому вони зразу сказали, що ні, слухайте, давайте ми ніякого газу, давайте робити теплові насоси, сонячні панелі, ми згодні. Тому зараз обраховуємо, це не буде за кошти мешканців однозначно, це ми зробимо все, щоб це були якісь донорські кошти для цієї добудови. Там хтось живе? Де? В будинку? Чи якщо мешканців... Ні, вони живуть хто де, але один живе. Юра! Десь обзивається. Юра! Іди вийди. Розкажіть просто, що відбулося з будинком, як це сталося?
А будинок орки підпалили трасерами з пулемета. З тої сторони стріляли, поверху якраз погода така була вітряна, вони вибрали в такий момент, щоб воно це все рознесло його вітам. А для чого вони це зробили, як ви думаєте? Щоб ми повтікали сюди, порозбивали стекла. А зараз з тим відновленням ви взагалі приходите, дивитеся, як відбувається процес, взагалі, чи з вами радяться міська рада, чи взагалі вас вони не пропускають, кажуть, потім прийдете, все, Ні. чи ви ходите, дивитеся? Ходимо. Ми от у нас квартира трохи була перепланована, і у нас були такі побажання, щоб це сталося так, як воно було. Не так, як по проекту воно раніше було з самого початку. То в нас квартиру так і залишили, зробили нам планування таке, яке воно нам хотілося. Планування, щоб там кухня більша була, ми розширили. То прислухаються до наших думок. Думаємо, що все буде добре, що відновлять. Кажуть, буде дуже гарно, красиво. І був би вдячний, якби була можливість з вами ще потрапити на відновлену лікарню, Добре. щоб ви трошки розказали. Да, давайте з'їздимо, Гаразд. покажемо і чим можемо поділитися, поділимося. Головне, повторюся для всіх, це вірити, що буде зроблено, не пускати руки і стукати у всі двері. Дякую. Да. З 18 березня 2022 року російські військові кілька днів обстрілювали Тростянецьку міську лікарню з танків і кулеметів. На момент повномасштабного вторгнення цей медзаклад був одним із найсучасніших в Україні. Окупанти гатили по Тростянецькій лікарні задля втіхи. Через це в будівлі були вибиті майже всі вікна, пошкоджено стіни і дах. Відновлювальні роботи тривають вже другий рік. А ще з одним з об'єктів, який ми знімали 2 роки назад про деокупацію, а це була якраз лікарня, де ми зараз знаходимося. Тут були і вистріли, прямі попадання, ви бачите, мінімум 2. Плюс тут прилетіло мінометами, побита ось повністю асфальт. І осколки побили всю будівлю. Поліклініка дуже сильно постраждала. Повністю зараз в неї взагалі неможливо робити якісь прийоми громадян і так далі. Ну і у нас стаціонарний корпус нашої лікарні, який теж дуже постраждав. зробити. Прямою наводкою 200 метрів били росіяни. Лікарня тут, звісно, була. Таким чином виглядає зараз рентген-кабінет. Він повністю переоснащений, сучасне стоїть обладнання. Раніше стояло обладнання, здається, 78-го року, якщо не помиляюся. От такі були знімки. То ж саме, що ось поки. Оце вона була, так? Да? Як було, як стало. Ну що тут можна було побачити? Але на ньому лікували. Так було виглядало приміщення раніше, старе відділення, неврологія. Так воно виглядало колись це відділення. Менше ніж за рік, за півроку зробили ремонт приміщення, зробили його повністю по стандартам, які є сьогодні в Європейському Союзі. І тут теж було би цікаво проговорити за 2 роки історія цієї лікарні, як змінилася, що вдалося відновити, як я розумію, з допомогою Державного агентства відновлення. Коротко, може, розкажіть, що саме вдалося відновити, а що ще поки що не вдалося. Ну, давайте, по-перше, ми дуже активно працювали, щоб лікарня залишилася в робочому стані. І завдання було не зачинити її, бо завжди любу відбудову краще робити будівельникам, коли об'єкт зачинений, вони хазяйнують на всіх поверхах і роблять якісь роботи. Ви бачите, лікарня живе життям. Вона на жодний день не зупинялася. І єдина була зупинка – це місяць після окупації, це квітень місяць, який вона не працювала. З травня 2022 року вона повернулася до роботи. Да, з розбитими вікнами, да, з розбитими палатами, але там, де можна було приймати людей, ми почали їх приймати. І так починаємо по сьогоднішній день. І дуже багато роботи було зроблено по відновленню кожного відділення, фактично. Паралельно з зовнішні роботи і так далі, але, на жаль, нас настигла ще одна біда. В березні цього року прилетіла ракета поряд, «Іскандер» впав за 100 метрів від лікарні, і знову нам приходиться повертатися до певних робіт і знову робити роботи, які, на жаль, вже майже були зроблені. Зараз я вам покажу. Да, от ми зараз піднялись на один з поверхів. Ви бачите якраз ось наслідки, це вже цьогорічного прильоту, от свіжого, да, буквально кілька місяців тому. 2 місяці тому в березні «Іскандер»
оця вся частина, яка була з того боку вибуха, 180 вікон, повиривало підвіконня, знову-таки обшивку, пошкодило, палати деякі пошкодило. Це все було відновлено. Це все Воно було... вилетіло вже відновлене? Так, це вже стояли нові підвіконня, все заново було зроблено. Тобто ремонт фактично всередині відходив до завершення по тим роботам, що ми планували зробити. Да? Відділення терапії також відновлювали вже двічі. Двічі допомагали з відбудовою як українські волонтери, так і благодійники з-за кордону. Пост, де працюють дівчата, ми вже після 18 березня цього року, коли прилетіло, вже ці вікна нові відновлені. Це вже ще раз відновлення, тобто двічі вже вставлені, бо вони тут постійно працюють. Потрібно тут, щоб був не брезент вставлений, допустим, да, а нормальне робоче місце ми їм організували. Це ті перші 50 вікон, які ми зараз вже встановили. Але, повторюсь, це вже 2024 рік, а не 2022. Це якраз така особливість прикордонних міст, які відновлюють свої громади, розуміючи, що спроможність громад залежить від комфорту і безпеки мешканців. І це в умовах жити тут зараз під постійною загрозою. І як ви кажете, от в багатьох містечках, громадах центральної України ставлять питання, чи нам треба зараз відновлюватися, чи чекати до кінця війни, не розуміючи, що прикордонні міста мають взагалі зовсім інший порядок денний. Треба відновлювати, бо громада живе, і очікувати чергових там руйнувань. Дивіться, перше, ми повинні розуміти, що наша задача після окупації була повернути мешканців. Повернути мешканців можна кількома способами. Створивши безпечні умови максимально для їхнього життя, відновивши робочі міста, куди вони повертаються на роботу. І третє – це створивши нормальні умови для їхнього обслуговування в громадському транспорті, в школах, в лікарні, в ЦНАПах і тому подібне. Якщо цього всього не буде, нема сенсу повертатися. Да? Якщо немає людини роботи, куди їй повертатися? Сидіти просто в місті і все. Тому те, що ми зараз робимо, це елемент якраз життєстійкості і повернення міста до нормального життя. Станом на 1 вересня в Тростянець, минулого року, на 23-й рік, 1 вересня, у нас була офіційна статистика, в Тростянець повернулося 95% мешканців. Тобто у нас лише не було, 1400 громадян були зареєстровані переселенцями в іншій місцевості. 1400 громадян. І до нас приїхало станом на зараз 2000 переселенців з інших територій. Донеччина, Луганщина, Сумщина, Харківщина. І ми їм намагаємося надавати притулок, в тому числі і люди приїжджають навіть народжувати, приїжджають до сьогоднішнього дня, приїжджають з іншої місцевості. Ви дуже багато розповіли про співпрацю з різними громадськими організаціями, благодійниками, донорами. Дуже часто герої наших епізодів говорять про те, що вони не знають або неправильно спочатку повномасштабного вторгнення подавали заявки, не знали, куди звертатися. Зараз є дуже багато програм, є портал DREAM, на яку можна подати свою заявку. Яким шляхом йшли ви, як територіальна громада, чи особисто ви як голова, де ви шукали ті колосальні кошти на об'єкт, який постійно може бути зруйнований? Я, напевно, порівняю це з будівлею з сотнею дверей. І як вибрати, з якими дверями лежить допомога? Треба пробувати стукати у всі двері. Всі, які ти бачиш двері. Наприклад, є величезна чисельність різних виставок, форумів і так далі, які відбуваються в нашій країні по ребілду, за кордоном. Ми намагаємося бувати на цих об'єктах. Бо кожна форум, кожна виставка – це можливість познайомитися з якимсь донором безпосередньо, глянути йому в очі, поговорити, пояснити. Бо лист – це найпростіше, що можна зробити. Написав лист, але він не живий. Коли ти спілкуєшся з донором, як кажуть, обличчя в обличчя, і показуєш йому руйнацію і так далі, то, знаєте, це більше зачіпає його, заживе, і це більша можливість, що він відгукнеться. Друге, якщо ви думаєте, що ми не писали листи, на які хтось не відгукувався, писали. Ми загалом за 2 роки написали десь, напевно, вже до 1000 різних листів. Різним людям, різним суб'єктам. Є, на які взагалі немає відповіді. А є відповідь, що вона нас зацікавила, дайте нам більше інформації і тому подібне. Дуже сподобалась мені фраза, коментар, вірніше, мера Вільнюса. Він до 2023 року був мером Вільнюса, не пам'ятав його прізвище, на конференції в Молдові, яка була, це саміт мерів був. Його так само запитали після мого виступу про відбудову, його запитали, а от чи варто відбудовувати все ж таки зараз Україну, як ви вважаєте, за кордоном, як вам видніше? А він говорить, а хто вам сказав, що у вас війна закінчиться завтра?
Хто вам сказав, що у вас там через місяць буде мирова угода з Росією? Хто вам сказав, що Росія цю мирову угоду знову не порве і так далі? Чому ви вирішили, що у вас є час чекати колись там до якогось іншого часу, коли буде кращі умови для відбудови? Між Кореєю немає, між Кореями Північною і Південною немає мирової угоди. Між Ізраїлем і Сирією немає мирової угоди. І літають ракети, ми бачимо, періодично літають, комусь там щось думалось, пустив ракети і б'є по городам, і взриви, і загиблі люди і так далі. Але це не зменшує бажання Ізраїлю розбудовуватися, жити і так далі. Тому, по суті, ми живемо в тому самому світі. Світ змінився, його треба приймати такий, який він сьогодні є. Він жорсткий, але ми мусимо, тривога, спустилися в підвал, пережили тривогу, вийшли на робоче місце і працюємо далі. Ворог хоче, щоб ми зламалися, ворог хоче, щоб ми виїхали, ворог хоче, щоб ми панікували і тому подібне. А ми повинні відбудовуватися. Це те, що було совок, те, що ми ще не робили. Це ті, хто до нас прийшли, Да. а це те, за що ми боремося. Да, по суті, да. Це радянське минуле, яке було, з якого ми хочемо уйти. Ми хочемо піти від нього і перейти в якесь Те, європейське що нам минуле. хочуть залишити, принести. Те, що росіянам, напевно, подобалося, бо вони знищували саме такі речі. Вони знищували саме там, де розбито. Вони бачили, це визивало в них якусь, знаєте, образу, меншу вартість, показували їхню і так далі. Що українці прагнуть робити отак класно, роблять і треба його знищити. І ми вже, коли робимо ремонтні роботи, ви бачите, вже повісили, бачу, таблички, все, але ми робимо таким чином, щоб це був операційний зал, щоб він був, вже був, тут йде на дотик, це на дотик, і щоб було безконтактна була операційна. Тобто ніхто нічого не чіпає, ручку не треба. Вона готується до запуску. Вона готується, 2 вікна. От вона була вже відчинена, все вже зроблено. Ми навіть її показували там заступнику міністра охорони здоров'я, все вже обладнання є, столи операційні нові є, все нове. Але вікна повилітали, зараз знову треба ставити вікна, і, звісно, надкоси робити, і, звісно, там підфарбовувати, але, в принципі, 2 операційних вже зроблені. Це була робота 2022 року. Ми зрозуміли, що просто замазувати стіни не вийде. І це буде невірно. Це є шанс, як через війну можна зробити себе сильнішими. Ми повинні з війни вийти сильнішими. От, по кожному об'єкту. Тобто кожен об'єкт, який був зруйнований, треба зробити так, щоб його відновивши, вся громада побачила, що цей об'єкт став краще. Коли ви проговорювали принципи відновлення, ви озвучували там інклюзивність, там безпеку, безпекові моменти. Зараз, згідно нормативів нових про лікарні, про медичні заклади, дуже жорсткі вимоги до укриття. І багато хто з ті громади, на балансі яких є старі, що такі радянські клініки, лікарні, де є підвальні приміщення, але часом вони не відповідають вимогам укриття. Як тут виходили ситуації чи влаштування укриттів? Ви казали, що там операційні вже робляться? У нас зараз будуть робитися. У нас, в принципі, під всією будівлями є укриття повністю, вони з'єднані галереями, можна ходити з одного корпуса в інший під землею, скажімо так. І це якраз сильна сторона цієї лікарні, тому що вона, скажімо так, в безпековому плані набагато виграє. Єдине, що треба ці всі коридори зробити якісними, тобто не просто там цементна підлога, а щоб була якась там плітка лежала в кінці кінців, стіни нормально пофарбовані і так далі. Тому зараз є і державне фінансування на укриття для лікарень, але ми хочемо брати, скоріше за все, не державне будемо брати, а будемо брати фінансування донорське, благодійне, щоб зекономити кошти державні трохи і зробити укриття за їх кошти. Це якраз на поліклінічне відділення? Ми якраз підійшли до поліклініки, яку нам побудували, змонтували німецький проєкт GIZ повністю під ключ. Вимога була, опять же, одна, щоб цей об'єкт був максимально комфортний по доступності для інвалідів, під'їзд, площадка і так далі. Тобто сюди не всі машини можуть приїжджати, сюди приїжджають тільки машини, які мають когось із людей з обмеженими можливостями. Плюс всі входи і так далі. І безпекова складова теж дуже важлива. Це габіони, які нам дозволили, повторюю ще раз, ракети ось прилетіли рядышком, буквально
буквально 100 метрів. В сусідній будівлі інфекційного корпусу на першому поверсі, навіть ниже землі, двері повиривали повністю від ударної хвилі, а в цьому корпусі все ціле залишилося. Давайте всередину зайдете, подивитися, як ми зробили. Зробили її менше року, з нуля повністю, не було взагалі нічого. І це нас дуже... Модульна система була? Да. Ми отримали, дивіться, не просто кабінети, тобто ремонт кабінетів. Доброго дня. Ми отримали сучасне обладнання, яке дозволяє діагностику проводити зору пацієнтам, різним пацієнтам. Наталія у нас дуже якісний офтальмолог, і я думаю, що вона якісно справляється з цим обладнанням. Як мені пояснили люди, які монтували це обладнання, які злучили німці, деяке обладнання було вперше завезено в Україну. Тобто це про те, наскільки сильнішим може стати місто, відбудовуючи певні об'єкти, якщо правильно залучає фінансовий ресурс, правильно розкладає стратегію свого відновлення, і в кінці кінців це все отримують люди. Таким образом, тобто це була поліклініка, яка, в принципі, на певний час, нам 2-3 роки, вона повинна забезпечувати функції, поки там відновить держава вже стаціонарну поліклініку. Але потім, навіть коли її відновлять, цю поліклініку, і ми перенесемо обратно в стаціонар, в корпуса, будівля, нам її подарували, вона залишиться. І ми зараз сидимо вже з лікарями і говоримо, слухайте, а що ми можемо тут зробити? А може нам тут зробити хоспіс, наприклад, для стареньких людей? Може нам зробити тут відділення реабілітації, там якісь масажі, якісь інші речі і так далі. Тобто це те, що ми сьогодні отримуємо від наших донорів, воно явно підсилює Україну, підсилює наші міста. Приміщення нової поліклініки заплановано відновити як енергетично пасивне. Тобто, крім хорошого утеплення, тут планують установити теплові насоси та сонячну енергостанцію, котрі повністю задовольнятимуть потреби поліклініки. От я взяв з собою, покажу вам, я їжджу, наприклад, на конференції. Дивіться, я коли їжджу, то, наприклад, ми беремо з собою в руках, завжди тримаємо такий буклет. Ми робимо за наші кошти, і тут це наша ребілд, тобто, що ми хочемо відновити. Ми розповідаємо про нашу громаду, про її статистику, як вона жила до війни, чи вона жила промисловість, культура і все інше. Що нам потім принесла війна, от вона була окупація, і ми показуємо, описуємо, що це було, скільки військових і так далі. Що вони нам наробили по лікарні, по всьому. І далі вже бачимо всі об'єкти, саме вокзальний комплекс, житловий фонд і так далі. Загальна статистика, що ми маємо пошкодженими, розбитими об'єкти. І далі, що ми хочемо. Що у нас є мастер-план, що у нас є план реконструкції міста, що це затверджено рішенням сесії, все, що це не просто видумка мера і так далі. І пішли. Лікарня, внутрішні ремонти, скільки треба коштів. Інфекційне відділення, ремонт плюс сонячні панелі, реабілітаційне відділення в лікарні, водолікувальний комплекс, який я вам сказав, який ми вже плануємо зараз новий робити, якого зараз ще немає. Медичне обладнання, яке ми шукаємо конкретно і так далі. Там поліклініка, і інші об'єкти, які тут школи, техніка, транспорт. А також є нові проекти для інвесторів, які ми шукаємо. Це забудову нового житлового мікрорайону тут неподалік. І так далі. От ми ще вулиця одна можемо зробити для переселенців. Тобто культурні об'єкти, які реконструкція. Тобто ми показуємо, по суті, весь потенціал майбутніх проєктів в нашій громаді. І коли ти це даєш фондам, вони починають кожен своє вибирати. У кожного своя специфіка, кожного свої якісь побажання до проєктів. Хтось займається культурними проєктами, хтось займається освітніми проєктами, відбудовою і тому подібне. Часто буває вопреки, ніж завдяки, розумієте? І тому, повторюю ще раз, інколи, може мене за це не люблять, але я не сиджу, не чекаю, коли держава благословить на якийсь проєкт. Це, звісно, трошки визиваюче, мене за це не люблять інколи, щоб бачите, який він сам щось робить, герой, молодець. Наприклад, у мене не запитав ніхто, а вікна тобі, як їх взагалі поставити, хто буде ставити. Вони знають, що я їх сам встановлю і все. І держава навіть не запитує. А я розумію, що треба зробити, бо ми в такій ситуації, невеличке містечко. Понятно, що в держави інші проекти є. Давайте, Маріуполь, Херсон, після цього підриву дамби і так далі. То в державі не до Тростянця інколи. А коли звільнять ще, дай Боже, щоб звільнився Маріуполь, чи Мелітополь, і Крим, і все інше, повірте, буде ще більше турботи про ті міста.
Тому ми повинні робити все, що можемо робити, не ображаючись на державу. Навіть якщо вона така навіть є там, бюрократична, тягуча, важка і тому подібне. Але стукати у всі двері, що можна. Бачиш міністра, показує йому. І коли запаляться очі, в когось кажуть, о, давай, класно, чому ні? Тому от тільки так треба робити. Дякую. Да. Давайте стукатися всі двері. Так, точно. Дякую. Перший відновлений заклад в Тростянецькій міській територіальній громаді – ось ця бібліотека в селі Солдатське. Вона – одна з 3 відновлених бібліотек на Тростянеччині. В березні 2022 року внаслідок попадання артилерійських снарядів бібліотеку було зруйновано. Повилітали вікна, двері, частково був зруйнований фасад. Книжковий фонд, комп'ютери та меблі вдалося зберегти завідувачці бібліотеки Валентині Ганцевій. Сьогодні разом з нею та старостою села ми поговоримо про те, як вдалося відновити цю бібліотеку. Приємно тут знаходитися. Наш проєкт про відновлення міст і про відновлення громад. Ми знімаємо такі епізоди, де ми розповідаємо цікаві приклади відновлення. Відновлення не вже після нашої перемоги, а відновлення зараз в складних умовах. І ми цей сезон так само присвячуємо Слобожанщині, присвячуємо тим прикордонним містам Сумщини, де ми зараз перебуваємо, бо тут особливо є особливі інструментарії відновлення, тому що ці міста, ці громади, вони перебувають постійно під тиском, постійно сюди прилітає, постійно є певна загроза чергового наступу. І ми не даремно тут, і не просто так, тому що в нас є інформація, що бібліотека, яка була відновлена, це одна з перших, якщо не перший об'єкт, перший об'єкт Тростянецької територіальної громади, який вдалося відновити. Тобто такий пілот, який був, і дуже символічно, що це була саме бібліотека. Може, розкажіть нам коротко історію цієї бібліотеки, коли ви її зробили, як вона зазнала ушкоджень, що тут було зруйновано? Ну, бібліотеку створили, як би сказати, з ініціативи нашого міського голови і людей, звичайно. Раніше ми входили до Великописарівської громади, Великописарівського району. В 2020 році наше населення так виявило таке бажання приєднатися до Тростянецької громади, тому що ми бачили, що вона розвивається. Тобто люди бачили, що громада є потенціал потужний, і тому ми добровільно приєдналися до цієї громади. І коли Юрій Анатолійович приїхав перший раз до нас поспілкуватися з населенням, то він запропонував нам і сказав, що ви можете подумати, і що б ви хотіли змінити в селі. Що б ви хотіли, може, десь щось або побудувати, або дорогу, або там інші приклади він різні наводив. І він сказав, що я ось наведу вам приклад. У нас у Тростянецькій громаді була створена публічна бібліотека, це цікаво. Якщо вас це цікавить, то ми можемо. І люди так, вони погодилися і сказали, так, нам потрібна бібліотека, тому що можливості діткам де-то зустрічатися, комп'ютери, все інше, новітня там техніка і все таке. Але ж ми її відкрили 19 грудня 2021 року. Але ви знаєте, що в країні почалось повномасштабне вторгнення, і вона була, можна сказати, повністю зруйнована, тому що наш населений пункт знаходився під обстрілами і не одного дня. Тому було зруйновано дуже багато чого. Вона попрацювала тільки 2 місяці? Так, тільки 2 місяці попрацювала, дітки порадувались, тому що безкоштовний Wi-Fi, доступ до інтернету для діток – це, як би сказати, головне. Да. Є комп'ютери, є нові книжки, все було нове. І вона була зруйнована. І тоді, як уже Тростянець деокупували, тобто визволили, то Юрій Анатолійович приїхав і сказав, будемо відновлювати. Центр прилетіла, авіаудар був, то вибуховою хвилею воно просто добилося. Вікна, двері, дах, тобто все, що було, воно все посипалося. Приміщень не було нічого. Це, бачите, воно все відновлене, криша, все вікна. Частково там, залишились тільки двері. Все.
Все інше воно. А фонд бібліотечний? Бібліотечний фонд, він же був у зруйнованому приміщенні, але бібліотекар, виконуючи свої обов'язки, вона повинна була рятувати. І вона в той же день, Рятувала? коли 7 числа це таке сталося, 8-го на ранок вона приїхала, вона все зібрала всі книжки, вона їх забрала додому, залишились тільки меблі. Але з часом ми тоді позабивали вікна, люди зійшлися небайдужі, і переселенці, які переселились. Нам допомагали, це міська рада дала шифер, а ми крили своїми силами. Доброго дня. То ви саме та пані Валентина, яка книжковий фонд рятувала? Вітаю, мене Марко звати. Ведіть нас в своє царство. Так, проходьте ви тоді. Будь ласка, Е, наша бібліотека. Реально, от перше враження якогось такого когнітивного дисонансу, тому що те, що ми бачимо навіть ззовні, ну така стара будівля, ну відновлена, але повністю стара будівля, яка є в багатьох невеличких селах. Ми попадаємо сюди, і тут сучасного простору. Він взагалі не асоціюється з сільською бібліотекою. Я боявся, що ми, може, попадемо, і це буде просто оновлена якась така книжкова полиця, оновлені якісь фонди, що теж, до речі, дуже важливе, але це якийсь хаб дитячий, молодіжний, і це дуже круто. А у вас ще два зали? Ще два зали. Там у нас дитячий. Так, дитячі. Це у нас дитячий відділ. Дивіться, будь ласка. Це у Круто. нас для діток. Це у нас іграшки. Це дитячий фонд, книжковий фонд. Це дуже круто. Це Дуже якраз круто. той момент, Це про який дуже ми круто. проговорювали, коли українські сільські, особливо бібліотеки, які стали таким рудиментом трошки архаїчним, отримують нове життя, стають тим центром, яким вони були ще багато-багато років назад, коли відбувалося українське просвітництво. Це дуже круто. І розкажіть Всі тоді і умови всі для діток. два є. слова, бо ми почули, що ви, коли почалося все бомбардування, ви книжки збирали, ви до себе додому завезли. Так, додому. Не боялися? Нічого Не було боялась. страху, що побачать, що ви ховаєте, переховуєте українську літературу? Якби ви знаєте, ми не знали, що це таке. Для нас це було перше, це в нас бойові дії були. По-перше, я не злякалась так, щоб дуже, але ж було дуже, як кажуть, жалко було книжок. Книжок, все це було ж нове. Дякую вам за оту долю оптимізму і за опіку над дітьми. Бо насправді, скільки б ми не говорили про відбудову України, відбудову нашої держави, відновлення держави, воно неможливе без освічених, достатньо сміливих, щасливих дітей. Тому Так. велика вам подяка за Патріотичних людей. Розумієте? за те, що ви робите. Дякуємо за книжки, які ви врятували, бо ми постійно переживаємо якісь то розстріляне відродження, то ще якісь знищення нашої культури. І те, що вони стріляли по селі, яке не мало такого стратегічного, можливо, такої важливості, але це було залякування. Вони знищують нас, людей, вони знищують наші будівлі і знищують нашу культуру. Так. Тому дякую за те, що ви ту культуру бережете. Це неймовірно цінно і можна вас обніму, бо це я ж розчулений просто. Дякую вам. Дякую. У серпні 2021 року в селі Станова, що входить до Тростянецької ОТГ, було свято – відкриття сучасної будівлі фельдшерського пункту. Будівля на 60 квадратних метрів, котра була повністю забезпечена сучасним обладнанням. Та вже в лютому 2022 року фельдшерський пункт був розграбований окупантами, а на початку березня поруч впала російська ракета, яка вщент зруйнувала будівлю. Сьогодні медпункт повністю відновлений коштами благодійників. На це пішло близько 35 тисяч євро. Детальніше про це ми поговоримо з завідувачкою фельдшерського пункту пані Оксаною та головною лікаркою пані Світланою. Ми обрали не просто так ваш фельдшерський пункт, тому що він не просто йде про відновлення будівлі, а він про відновлення спроможності громади, спроможності вас давати якісні послуги. І коли ми вивчали то питання взагалі з вашим фельдшерським пунктом, цим Тростянецьким центром первинної допомоги, його повністю було знищено. Може, розкажіть історію, коли його відкрили,
скільки часу він проіснував до повномасштабного вторгнення? І як він був чи пошкоджений, чи знищений? В нашій громаді село Станова, воно одне з найбільших сіл. Тут проживає майже 700 чоловік. І тут був престаренький фельдшерський пункт, який практично не підлягав уже відновленню. І міська влада вирішила у громаді створити новий і такий, знаєте, щоб можна було тут працювати, щоб були комфортні умови і для медичного персоналу, і умови для жителів, щоб можна було надавати тут якісні медичні послуги. І, як на щастя, у нас у цьому селі з декрету вийшла наша фельдшер Оксана. І вона спогодилася працювати тут на місці, не їздити в місто на роботу. І ми з великим задоволенням, Юрій Анатолійович продвигав цю ідею. Він у нас це в пріоритеті надання медичної допомоги мешканцям громади. І ми в 21-му році вирішили побудувати цей фельдшерський А це не пункт. він? Тобто ви Ні, це не вернулися він. на всі? Той був у старому місті, він старенький, вже тут він практично розвалився. Да? А в 21-му році... Він вже не працював до цього. Але в 21-му році ви відкрили, тобто це вже був новий, оновлений фельдшерський пункт. Так, це був новий. Ми на День села, 28 серпня. Так? Да, Це було таке красиве, знаєте, відкриття. Всі селяни були такі раді. Воно на День села. Ми на лузі там і кашу варили, готували. І ми з великим задоволенням відкрили такі, ви знаєте, тим більше, що я ж говорю, молода фельдшерка, яка проживає тут, і таке місце для роботи. Це було безподобно. Люди дуже задоволені були. Попрацював недовго. Так, Оновлений. почалася війна. Те, що я, коли інформацію шукав з командою, дуже багато було повідомлень про те, що він не просто був ушкоджений, а він ще перед тим був розграбований. І в вашому селі от стояла якась колона, чи тут велися бої? Що у вас тут було на початок повномасштабного вторгнення? Що тут у вас На відбувалося? початку у нас в селі їх не було. Так вони не стояли. І боїв у селі не було. Були прильоти, у нас за ФАПом був прильот. Це був останній прильот, коли його зруйнувало повністю. Але вони заїжджали по дворах. У нас центральна вулиця, вся Лебединська. З воротами вони заїжджали, як сказати, недовго. Вони чекали до заправки. Угу. І оце так вони наробили шкоди в селі. А ФАП так, спочатку вони вскрили двері, вікно вибили, залізли туди, розграбували, що там можна було. У нас дуже було якісне обладнання, у нас було телемедичне обладнання, у нас були кардіограф, у нас усі необхідні апарати, все було вибрано повністю. Покрали Навіть все роутер з інтернету був одрізаний. Напевне, думали, що він працює без проводів. Але ж потім, як вже скидали бомби, тут за ФАПом там є вирва, де був прильот, він був остаточно зруйнований. До осені, бо ми швидко потім якось так ми знайшли кошти, це дякуючи міському голові, що він знайшов спонсора у Нідерландах, і вони гроші надали благодійному фонду «Доброта». І благодійний фонд «Доброта» зміг знайти підрядчиків і швидко зробити оці ремонтні відновлювані роботи. Але це побудували в зовсім іншому. В цьому місці це нове місце було виділено. Все так само. Ага, так само. Зробили в тому ж самому стилі. Да. Так само, як і було, ми його так і відновили. Йдемте, можливо, ви нам покажете. З великим задоволенням, будь ласка. Якраз коли ми завжди в наших епізодах проговорюємо про відновлення, Так. дуже часто я питаю в наших героїв, от вам вдалося відновити. Це фактично той самий проєкт, який був до того. Тобто це пришвидшило процес його реалізації. Але ми завжди, коли говоримо про такий сталий розвиток, ми думаємо про майбутнє і завжди цінуємо те, що вдається додатково зробити в проєктах. Площа така сама залишилась фактично. Так. Але щось ви додали при відновленні в функції, в послугах, можливо, якісь речі, які були важливі вам з точки зору інклюзивності, безбар'єрності, для людей з інвалідністю. Те, що зараз дуже актуальне, бо у нас величезна кількість людей, наших воїнів і захисників-захисниць, які потребують тих самих умов додаткових, там, коли вони були протезовані, люди на кріслах колісних, мами з візками. Чи це враховано при відновленні? Це враховано обов'язково, у нас пандус і був, але ми трішечки так перепланіровочку зробили, зручні, ви бачите, зручні місця для очікування.
От ми службове приміщення зробили для медичних працівників, теж потрібно ж десь заховати ті. І якби туалет є, от дитячий куточок, дитячий для діток якби нічого немає. Трошечки тої, якби приміщення. Великі таке, Зеркало так. не Велике, зеркало не що є можливо Да, що є більш-менш можливість. пристосованим для людини Так. кріслах колісних. А тут є кабінет фельдшера. Дуже просимо вас зайти, глянути. Значить, тут у нас і для самих маленьких прийом, і для дорослих. Кардіограмка тут теж є, так, Оксанка? Ну, от так. Оце місце фельдшера. Я думаю, багато хто мог би позавидувати, як комфортно, зручно. Ось, ну, все необхідне є. Ну, цей проект Холодильник. насправді він такий цікавий тим, що термін виконання через опрацювання проектної документації скорочений. Так, І він може бути так. яскравим прикладом для тих громад, для тих сіл, селищ, де треба теж дуже швидко це зробити. Тому що та первинна медицина – це основа здоров'я містян, селян, і це є насправді дуже важливо. А в мене теж таке питання, от коли збудували за кошти доброчинців, от вони сюди приїжджали? Вони дивилися? Приїжджали? Да, вони приїжджали, і ми їм величезну подяку висловляли. Я ось навіть зараз ви можете ось тут в коридорі подивитись. Ми їм, ось у нас відремонтовано за кошти благодійного фонду Open Door Ukraine за сприяння Роберта Сері. Він сам особисто приїжджав зі своїми помічниками. Він був дуже задоволений, що ми в такий швидкий термін ми змогли. Плитку тут іще ложили. Бачите, я не врахувала, тому що плитка теж була трішки зруйнована. Ну, єдине, що він, по-моєму, сказав, що якби в нас тут електричне опалення, він додатково каже, можна ще генератор купити, щоб ми могли на випадок відключення світла могли підключати генератор і працювати. Є таке питання, що наостанок до вас, напевно, я ще ніколи нікому його не задавав. Чи впливає, ну тут треба, напевно, було окремо від вас питатися, але давайте будемо відверто говорити, наскільки впливає на мотивацію працювати умови комфортні не лише для пацієнтів, а для фельдшерів? Наскільки для вас це зручно, наскільки у вас комфортно? І чи є щось, що би ви ще хотіли? Це дуже впливає. Чого вам бракує? Бракує. У нас вже розроблений проект, у нас буде аптечний кіоск. Так? Клас. Да, у нас оце бракує, хоч ми поруч дуже коло Тростянця, але аптеку хочуть. У нас є все на невідкладну допомогу, у нас всі препарати є. Ну, людям хочеться більше. Замітьте, що вона просить не для себе. Вона просить для... Людям хочеться більшого, і просто коли людина приходить і ти призначаєш те, що у моїй компетенції призначить, то їй, звісно, зручніше було купити зразу його на місці. Ну, у нас вже це питання вирішено, у нас буде аптека. А так надихає дуже, і місце надихає, і дуже підтримка нашої центральної лікарні. Ніколи нас не відмовляли ні в чому. Якщо я в чомусь сумніваюся, я подзвонила любому будь-якому сімейному лікарю. Отака ситуація, підкажіть, будь ласка. Ну, підтримка колосальна. Клас, дякую. Дякую вам, що познайомили нас з вашим фельдшерським пунктом. Дякую, що розповіли. І дякую вам за ваш той оптимізм в очах. З посмішками, бо дуже часто люди думають, що в таких прикордонних містах люди ще більше депресії сидять, в тривозі страшні, а ви надаєте приклад іншим, як залишатися в цей важкий час оптимістом, дбати про людей і про дітей. І хочу, щоб в вашому селі було ще більше народжених дітей, той демографічний та криза була подолана саме такими містечками, селами, як ваші. Дякую вам. Дякую. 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 Друзі, долучайтеся до нашої спільноти донейтерів на платформі Contribit та підтримуйте Ukraine. Підписуйтеся на наш YouTube канал та діліться випусками в соцмережах, пишіть свої враження від серії та ставте вподобайки.